Зранку у парку зібрались мешканці навколишніх будинків. Знімальній групі Суспільного розповіли, за їхніми підрахунками, тут знищено приблизно половину молодих дерев. Причому точно невідомо, о котрій годині ночі це сталося. І розташовані на будівлі Запорізького художнього музею відеокамери не зафіксували зловмисників. До другої ночі все було ще ціле, нічого не було пошкоджене. А вже о 6-й ранку моя сусідка гуляла тут з собакою своєю, і вона це побачила. Ми викликали поліцію, поліція зафіксувала. Дуже вони аморфно, я б так сказав, відреагували. Ну, таке враження, що якесь є розпорядження негласне, що нічого не робити, тобто замовчувати. Дерева для створення нового парку у свій час надали небайдужі запоріжці. Зокрема, з власного розплідника під назвою «Василевий гай» молоді дубки учасникам громадських акцій передав інженер Василь Бельдій, розповів запорізький еколог Олексій Стояновський. Коли він побачив те, що познущалися і знищили чудовий парк, власне, в парку Яланського, то він надав з свого розплідника молоді дубочки, щоб їх захисники парку могли пересадити і щоб вони росли і прикрашали наше місто, для якого дуб, власне, це є історична рослина саме для Запоріжжя, для нашої місцевості. Нагадаємо, земля під сквером знаходиться у довгостроковій оренді у товариства «Land Development», яким керує бізнесмен Володимир Кальцев. У 2018 році він оголосив, що планує звести тут торгово-розважальний центр із парком. Попри спротив запорізької громади, 7 липня майже всі багаторічні дерева у парку були спиляні забудовником. Однак і до сьогодні Володимир Кальцев не реалізував свій проєкт. Абсолютно всім відомо, що це дуже одіозна ситуація, яка тягнеться там з нульових років. Абсолютно одіозна ситуація з тим, яким чином земля рекреаційного призначення опинилася в руках майбутнього інвестора-забудовника і змінила це призначення з рекреаційної зони на зону під забудову, при тому, що в Запоріжжі бракує навпаки зелених міст і не виконуються нормативи з кількості зелених насаджень в Запоріжжі. Зараз у Запоріжжі тривають судові процеси, ініційовані захисниками скверу. Зокрема, справи щодо визнання недійсним договору оренди землі під сквером товариством «Land Development», а також скасування дозволів на будівельні роботи, визнання недійсним висновку комісії з оцінки впливу на довкілля. Містяни кілька разів організовували тут акції з висадкою дерев, планували назвати зелену зону парком громади. На місці події сьогодні побувала слідчо-оперативна група. Зараз тривають перевірки, повідомили журналістам Суспільного у прес-службі Головного управління Національної поліції України в Запорізькій області. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.